юристи, це боги війни. Слава Україні! Героям слава! Особисто хочу привітати всіх ракетників, артилерістів, воїнів артилерійської розвідки з професійним святом. Днем ракетних військ і артилерії. Всіх воїнів, артилерістів, сухопутних військ, морської піхоти, десантно-штурмових військ. Я можу тільки подякувати нашим артилерістам за влучний і потужний вогонь, за те, що вони своїми професійними діями щоденно берегуть життя нашої піхоти, щоденно нищать ворогів і здобувають нашу перемогу.